Як мотивувати себе до вивчення складних і нецікавих речей, якщо ви знаєте точно, що вони вам потрібні? Всі студенти-художники мають напрямки навчання, які вони не люблять, знаючи, що вони все одно мають це пройти. Хтось не любить композицію, хтось не любить рисунок, хтось не любить колір, живопис і так далі. І вчитель завжди знаходить якийсь момент в характері свого учня для того, щоб його мотивувати. Наприклад, комусь важлива оцінка, для когось важливе визнання, компліменти, для когось важливе змагання, і він хоче бути найкращим в групі, і це його мотивує. А когось мотивує певний результат, тобто він хоче досягти певного рівня, він поставив собі, наприклад, роботу перед собою якогось студента академії випуску 58-го року і намагається досягти такого самого високого результату. Тому крок перший для того, щоб мотивувати себе, це стати вчителем самому собі і відчути себе, що мотивує вас, чи вас мотивує конкуренція, вас мотивує оцінка, вас мотивує визнання або певний результат. Дайте собі те, що вам потрібно. Знайдіть чат початківців і конкуруйте там. Або виставляйте свої роботи в соціальних мережах і отримуйте визнання і компліменти. Або знайдіть роботи певного рівня і порівнюйте свої роботи, тобто досягайте певного рівня, концентруйтеся на результаті. Якщо вам потрібна оцінка, знайдіть вчителя, консультуйтеся з ним раз на місяць, для того, щоб він раз на місяць або на два виставляв вам оцінки за ту роботу, яку ви зробили за цей період часу. Крок другий – це умовний крок. Просто дайте собі час на те, щоб розігнатися. Мабуть, ви не з першого разу полюбили оливки. Мабуть, ви не з першого разу полюбили носити підбори. Мабуть, ви не з першого разу полюбили чистити зуби двічі на день. Розумієте, не все класне в нашому житті з першого разу ми приймаємо як кайфушку якусь. Ні. Дайте собі час увійти в цю систему, піймати цей свій азарт і просто перетерпіть початковий складний період.